Оперативним реагуванням на ситуацію назвав заходи для відновлення централізованого водопостачання в Корсуні-Шевченківському начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець, який побував у місті з робочою поїздкою. За словами посадовця, тепер правоохоронці мають з'ясувати, що саме цього разу спричинило різкий спад води в басейні річки Рось від Стеблева до Корсуня. Разом із фахівцями напрацюємо дорожню карту для нормалізації рівня води, відзначив Ігор Табурець. Зі свого боку, місцева влада має подбати про модернізацію системи водозабору. Якщо говорити у цілому, то обмілінія Росі, а місцеві жителі добре пам'ятають її повноводною, це не проблема самого лише Корсуня, це глобальна проблема річки. І тут потрібні комплексні рішення.